Друзі, редиска ексклюзив. Перші про головне. Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Ставте лайки та коментуйте наші відео. а Ми починаємо. Кремль створює інформаційні передумови для нападу на Білгородську область під чужим прапором, щоб змусити російське суспільство розпочати активно підтримувати зовнішню політику Путіна, а особливо спецоперацію в Україні. У Кремлі вирішили атакувати Білгородську область під чужим прапором. Таку думку озвучили аналітики з американського інституту вивчення війни, детально проаналізувавши інформацію зі ЗМІ. Пропагандисти дедалі частіше висувають гіпотези щодо вторгнення ЗСУ на територію Білгородської області. Ще низка російських блогерів заявляє про те, що російська армія має повернути під свій контроль Куп'янськ на Харківщині, щоб не дати можливості українським захисникам вести бої на території РФ. На цьому фоні губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков почав активніше будувати оборонну лінію на кордоні з Україною. Днями він виклав у мережу кадри копання окупів та встановлення протитанкових залізобетонних зубів. Аналітики наголосили. Що у планах Києва немає пункту про напад на Білгородську область, російські пропагандисти роблять все можливе, щоб не лише залякати своє ж населення, а й змусити останніх більш активно підтримувати війну проти України. У АСВ заявляють, що з кожним новим днем у РФ дедалі менше людей, які підтримують рішення Путіна розпочати спецоперацію проти України. Особливо цей негатив вилився після указу про мобілізацію, а також коли в РФ почали приходити у великій кількості труни з ліквідовими в Україні мобілізованими з головних тез щодо війни в Україні. Аїні також можна виділити такі у Києві. Заявили, що у РФ залишилося ракет на 3-4 масованих удари. На цьому фоні в Кремлі намагаються знайти вихід із ситуації, що звертається за допомогою до інших країн. Окупанти перекидають свої війська на схід Запорізької та захід Донецької областей, щоб зміцнити оборонну лінію. Тим часом ЦРУ оголосило кастинг серед росіян на посаду агентів, озвучено головні критерії вибору. На цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забудьте перейти на наш. Новий телеграм-канал посилання в описі.